Відкривається завіса і аліоп, починається магія. Казковими та яскравими глядачі бачать вистави артистів цирку. Готується нова програма і напередодні відкриття за кулісами генеральна репетиція для всіх артистів, в тому числі чотирилапих та хвостатих. В суботу відкривається програма «Цирк звірей». Ми вирішили літню програму організувати таким образом, що найбільша частина номерів в цій програмі буде іменно робота з животними. Ну і в доповнення к этому, звісно, є циркові номера, є номера з исполнителями уже іменитими, є номера, які виконують молоді артисти, молоді дарування нашої України. Це дуже цікаві номера, і їх ще так це у них прем'єрне виступлення буде. На арені глядачі побачать африканських зебр Бенджаміна і Доджа, американського страуса на прізвисько Енджел, руденького поні Вабанк, якого дресирувальники ніжно кличуть Боня, ведмежа Катю та багатьох інших. Катюшка, Катюша, маленькою взяв, зовсім маленькою, сліпою. У мене були кошки, собаки, і як так ми бачимо ближче. Да. Нравится, очень нравится. Наверное, більше екстрима. Я работаю з дитинства з лошадьми. Вот у меня была мечта зебр, попробовать что-то такое посложнее. Все очень интересные, большой набор, дикобразы, скунс есть, что очень необычно. Песет, чернобурка, есть собаки нескольких пород, свинья вьетнамская, карликовая козочка, голландская необычная, у нас таких очень мало. Також криворіжці зможуть побачити номер, який підкорив серця глядачів усього світу та журі міжнародних фестивалів. Неймовірний за складністю та оригінальний за стилем. Цій групі 25 років. Ну, я маю в виду самому номеру, тому що основний номер у нас – це акробати на встречних качелях. Він був створений в Києві в естрадно-цирковому училищі. Должність заключається, що люди працюють без страховки. Уся сім'я Сергія Дідика працює в цирку і бере участь у цьому складному та небезпечному номері. Артист зізнається, що для виконання таких трюків потрібна неабияка сміливість та спритність. Кожен номер програми – феєричне дійство, казка. На власні очі переконатися у яскравості та захопливості всієї вистави криворіжці зможуть майже до кінця червня.